І я почну. Мене звати Олена, я менеджерка Вікімедіа Україна. Наразі я знаходжусь за кордоном в Грузії. І з конкурсом мене пов'язує те, що я багато років брала участь, щось навіть перемагала, десь перемагала переважно в кількісній номінації, але трошки, здається, було і в якісній. І от, коли ви представитесь, будь ласка, передавайте слово іншому. Я передам слово Мар'яні. Мар'яна, ти нас чуєш? Так, чую. Добрий вечір. Чуємо. Мене звати Мар'яна Сеньків. Я є членкиною Вікімедіа Україна. Власне, зараз вже є відповідальною за напрям підвищення участі і є членкиною правління цієї організації. Дуже рада бачити вас тут і бачити ваше зацікавлення цією тематикою. Стосовно цього фотоконкурсу «Віки любить пам'ятки». Я брала участь в ньому, пригадую, раніше. Мене взагалі дуже цікавить тема культурної спадщини із наукової точки зору, і загалом для, скажімо так, власного розвитку і для корисної справи волонтерської. Ось тому я зараз тут знову хочу оновити свої знання про завантаження фотографій. Також працюю зі студентами, відповідно, хочу дізнатися якісь нові способи, як можна більше залучати саме їх. Ось, ну і звичайно, самі дізнатися щось цікаве. Так, передаю слово пані Ользі Довбиш. Добрий вечір. Я так розумію, треба представитись, бо я трошки пізніше Так, підключилася. скажіть, як вас звати, звідки ви і чому саме ви на цьому вебінарі? Що вас взагалі пов'язує з «Віки любить пам'ятки»? Дякую. Я участь не приймала. Звуть мене Ольга. Я з Чернігівської області. Є таке містечко Сновськ поблизу недружнього кордону. Викладаю у школі. І зацікавив цей проєкт. Люблю фотографувати, але хочу поєднати це захоплення з цим проєктом. Спробувати поєднати. Не тільки, щоб це для себе було, а й для користі. Дуже таких великих пам'яток у нас в містечку немає, але містечко досить цікаве. Ну, принаймні тим, що у нас є локомотивне депо. Саме паровозне депо, де відновлюють старі потяги, паровози. Можливо, це буде цікаво. Ну і хочу дізнатися щось нове для себе взяти і щось використати на своїх уроках. Дякую. Дякую вам. Тепер передавайте слово комусь іншому, кому хочете. Але ж я не знаю, хто говорив. А була тільки я і Мар'яна. А, я зрозуміла. Тобто я. Так, ну тоді слово моїй тестці Ользі Герінбург, якщо я правильно прочитала. Так, добрий день. Я вчитель історії, взагалі з Херсона, але перебуваю в Черкасах. Зараз. Ну, з Вікіпедією пов'язана з березня цього року. Таке моє захоплення. Не завжди вистачає часу, на жаль, але мені дуже подобається і редагувати, і додавати світлини. До цього конкурсу хочу долучитися і учнів долучити, якщо вийде. Єдине, що не знаю, чи є в них світлини до 30 червня зроблені. Ну, буду з'ясовувати. Можливо, інтер'єри вони будуть фотографувати, якщо зацікавляться. А я долучилася до вебінару, щоб дізнатися, яким чином можна учнів залучити і для себе щось нове дізнатися про редагування Вікіпедії. Дякую за участь і за можливість участі. Передаю слово Дар'ї Сулаєвій. Всіх вітаю, мене звати Дар'я, я з Харкова. Звідки любить пам'ятки, поки мене нічого не пов'язує. Сподіваюся, майбутнього я долучусь. Яка мета моєї сьогодні присутності на вебінарі? По-перше, напевно, особисто для себе це, напевно, знайти, ну, мету відносно того, що не просто фотографувати, а щоб це
було вже з якоюсь метою, і це, можливо, і допоможе в поширенні там, ну, збереженні тих же пам'яток, або, ну, тобто, його зовнішнього вигляду, то якось замаркувати оце все. І так як я працюю з дітьми, теж було б цікаво дізнатися, як їх можна залучати, які там є бонуси для цього і таке інше. А слово я передаю, напевно, пану Любомиру. Дуже дякую. Мені дуже приємно бачити Олену і Мар'яну, з якими я вже познайомився. Я живу біля на Тернопільщині, біля історичного міста Збараж. І мені цікаво так само, де б я не був, я завжди з собою ношу фотоапарат і фотографую. І незалежно, там хоч зараз от іде конкурс і фотографії приймаються до 30-го, вроді, червня чи липня, не знаю. Але я кидаю зараз фотографії свіжі, які я сьогодні сфотографував, ну, вчора і того місяця, і так далі. І мені дуже цікаво, як зараз з пам'ятниками, чи їх можна фотографувати і кидати туди, чи їх не заблокують, тому що якось по закону вже, напевно, що його не можна фотографувати, пам'ятники зараз, хіба старовинні, 75 років тому назад. І я зв'язаний так само з дітьми, працюю в школі і хочу залучити дітей так само, щоб сфотографували якісь, де вони були, наприклад, в Німеччині були, зараз от приїхали, з Польщі були, в Італії були, щоб вони ті фотографії якось вони покидали у віки пам'ятки. Дуже-дуже дякую. Дякую. Про правила вам Сергій сьогодні розповість, а ви передайте, будь ласка, слово. То я не бачу, я хіба тут 4 чоловік бачу. Ну, напевно, що я Сергію передам вже, тому що він вже давно-давно виступав, і мені дуже цікаво, як він виступає. Так, якому Сергію? Сергію Петрову. Вітаю, мене звати Сергій. Я з Харкова, я сьогодні проведу для вас цей вебінар, і там якраз на початку вебінару я розповім трохи кілька слів про себе, про те, як давно я редагую Вікіпедію, як давно я навчаю Вікіпедію, і взагалі, як я пов'язаний із цим конкурсом, який любить пам'ятки, і взагалі про фотографування. До речі, дякую за запитання. Якраз про фотографування, чи можна фотографувати в цей час і чи потрібно це робити, ми сьогодні, звісно, поговоримо. Я про це приділю трохи часу. І я передаю слово пані Мирославі. Мирослава, ви нас чуєте? Пані Мирослава, ви нас чуєте? Хочете сказати, звідки ви? Напевно, поки не чує. Може, комусь іншому. Тоді пані Наталії Добуш. Добрий вечір. Я проживаю в місті Долинська Кіровоградської області. Працюю в Центрі дитячої та юнацької творчості. Фотографією я зацікавилася майже рік назад і вирішила спробувати в цій сфері працювати даже. Я в цьому році закінчую курси фотографа, ще їх не закінчила трішки. І в Центрі творчості я взяла гурток «Юний фотограф». Тому я новачок в цій сфері і записалась на ваш вебінар, бо хочу узнати щось нове. В принципі, для мене все нове, тому що я новачок в цій сфері діяльності. Дякую. Дуже дякую. Передайте комусь слово, ще не говорив Сергій, Мирослава і Наталя.
Так, я слово передаю. Ой, Катерина. Є у Так. нас така. Задорожня, мабуть. Тата, Катерина приєдналась пізніше. Будь ласка, скажіть, як вас звати, звідки ви і чому вас зацікавила саме ця тема? Я задорожню Катерина Олександрівна. Цікавлюся культурою, фотографією та мистецтвом узагальненому, можна навіть так сказати. Вирішила взяти участь, тому що побачила рекламне оголошення, яке вискочило, і подумала, що це шанс. Мене чутно, надіюсь. Дякую вам. Можете передати комусь слово. Ще не говорила Наталія і Сергій. Так, передаю слово Дарії. Дар'я вже була. Наталія і Сергій. Ага, давайте Сергію. Добрий вечір всім. Я Сергій, проживаю в Харківській області, селище Старий Салтів. І ми працюю в школі, і мені дуже завжди подобалося фотографувати, і у мене дуже багато фотографій саме з пам'ятниками, тому що де б я не був, от завжди фотографую пам'ятники. І зараз якраз сталася така нагода, що можна свої фотографії додати в Вікіпедії. Я ще якби не співпрацював з Вікіпедією, але приймав участь у цьогорічній конференції спільноти Вікіпедії і вже створив свій кабінет акаунт в Вікіпедії. І я сподіваюся, що я буду не тільки додавати і приймати участь в цьому конкурсі про пам'ятники, а і буду ще і пробувати редагувати статті Вікіпедії, тому що це цікаво і це дуже класно, круто, тому що це така активна спільнота, і мені подобається приймати участь в таких заходах. Дякую вам. Дякую вам. Давайте передамо слово Наталії Котелевець. Пані Наталія. Да, добрий вечір. Мене звати Наталія. Я працюю, проживаю в місті Бровари Київської області, працюю в школі. Я також, як і Сергій, була на конференції серпневій. Мені дуже сподобалося. Я раніше не працювала з Вікіпедією, мені сподобалося взагалі цей напрямок, тому хочу себе спробувати, а тут ще і побачила це оголошення. А так як я така дуже активна і полюбляю, в принципі, будь-які конкурси, то ну, от хотілося б дізнатися більш детальніше, що це таке і як це все відбувається. Дякую. Я вам всім дуже дякую. Зараз ми ще буквально 3 хвилинки. Я запущу запитання. Вам треба відповісти на 3 питання. Вони дуже прості, щоб ми просто побачили, хто в нас сьогодні тут зібрався і який в нас загальний досвід. От, буквально на 3 хвилинки, тут 3 дуже простих питання. Прошу, голосуйте, відповідайте. Не соромтесь, будь ласка, відповідайте, щоб ми побачили, що вам треба розповідати, що ви, можливо, ви вже знаєте. Вибачте, будь ласка, можна запитати вас, поки інші відповідають, як в Zoom створити опитування?
Я вперше бачу таку функцію, Так. думаю, можна теж використовувати. А вам треба перейти саме через браузер, зайти в Zoom, з вашим паролем, з вашим аккаунтом, зайти через браузер в Zoom, і там будуть доступні функції опитування. Тобто не в той версії, що ви зазвичай відкриваєте, а саме через браузер. Це заздалегідь можна, да, підготувати питання? Так, Чи... ви заздалегідь готуєте питання? Дякую. Так, в нас відповіло 7 людей. Я думаю, що можна, в принципі, закінчувати. Вже всі, хто хотів, напевно, відповіли. Так. І зараз ви теж зможете побачити результат. Скажіть, будь ласка, ви бачите результати? Так. Більша частина. Ні, в нас користуються і активно редагують, або не користуються і не редагують. Дуже цікаво. Так. Я хіба що 4. додам організаційно, що ну, з точки зору самих вікіпедистів, активно редагувати це робити ну, не менше там 10 правок на місяць. Так. Наступний раз треба додати в числомовому варіанті, скільки правок. Так. Кілька людей в нас вже брало участь у фотоконкурсах кілька разів, а 3 людини ще не брали участь. Чудово. І чи використовуєте ви Вікіпедію в освітньому процесі? 3 людини використовують, 4 людини ще не використовують. Я вам дуже дякую за ці відповіді на питання. Зараз я передам слово Сергію, який розповість про себе і проведе для вас сьогодні чудовий вебінар. Я дуже раджу слухати Сергія, занотовувати якісь питання, і в кінці його промови ви зможете задати питання, і це насправді дуже цінно, тому уважно слухайте, і що вам треба буде запитати, занотовуйте, будь ласка. Я дуже дякую, Сергію, передаю слово. Дякую, Олено. Отже, на початку у нас буде кілька організаційних моментів. По-перше, дивіться, я прошу вас не вмикати мікрофони в той час, коли хто, наприклад, йде. Я буду розповідати там. Цю всю презентацію, так, це причому це ми побудуємо в такій частині. Спочатку буде презентація. Там будуть кілька блоків для запитань. Але якщо у вас виникає запитання і ви боїтеся, щоб його не забути, то ви можете писати його в чат, і відповідно Олена скаже, або я на ньому закцентую потім увагу, коли на це буде відповідний час. Другий момент. Це те, що у нас сьогодні буде спочатку невелика, або будемо говорити, велика, достатньо об'ємна, але я спробую це сказати все ж таки достатньо коротко презентація. І так потім буде невелика практика з того, як завантажувати фото. Тобто я покажу це на технічному рівні, щоб ви розуміли, як це все працює, і щоб ви побачили це під час саме цього вебінару. А другий момент це те, що є достатньо багато у нас відео і інших матеріалів, запис цього вебінару і презентацію ви отримаєте. Також ви отримаєте домашнє завдання, невеличке. Це все ви отримаєте завтра. І якщо ви виконаєте домашнє завдання, а це буде включати відповідь у формі, і також необхідно буде завантажити кілька власних фотографій. Пам'яток, які зроблені до 30 червня цього року. Або якщо це інтер'єри пам'яток, то це можна фотографувати і аж до кінця фотоконкурсу, до 31 жовтня включно, і завантажувати їх. І якщо ви це всі умови виконаєте, тоді ви отримаєте сертифікат про участь у цьому вебінарі в електронному вигляді. Отже, тоді я розпочну власне презентацію. Так.
Одну секунду. Новий дизайн. Буквально ще одну секунду. Одну секунду. Новий ще дизайн, я до нього якось ще трохи не Зараз. зв... да, за зараз. Зараз. І зараз я просто, щоб мені було зручніше, на повний екранний режим я хочу перейти. Новий екран, так. Да. Отже. Сьогодні ми поговоримо про те, як можна взяти участь у фотоконкурсі «Віки любить пам'ятки». Як можна до нього долучитися і самим, і долучити власних учнів та студентів? Мене звати Сергій Петров. Я за фахом історик. Я працював і в університеті, і в одному з університетів Харкова, і в приватних школах. Ну, але потім я пішов з цієї галузі. Я журналіст, воєнний журналіст. Власне, я один з тих, хто має невеличку таку річ, як акредитацію Збройних сил України, і я можу фотографувати в тому числі за певними, звісно, моментами, нюансами і фактично і на лінії фронту. Я займаюся документацією воєнних злочинів з березня 2022 року, і це публічна інформація. Я допомагаю Службі безпеки України. Тому, власне, щодо безпекових моментів, у нас буде окрема тема на цьому вебінарі. Я був один з тих, хто починав цей конкурс «Віки любить пам'ятки» у 2012 році, коли він був проведений перший раз в Україні. Потім я відійшов від цього, але я допомагав у відборі фотографій як таке от первинне журі. І минулого року я був членом спеціальної номінації «Війна руйнує пам'ятки». Власне, почнемо ми коротко про конкурс, взагалі, що це за конкурс і для чого він. Але спочатку деякі термінології. Та? Є слово пам'ятка. Пам'ятка – це всі, це ті об'єкти, які є старовинними, є важливими, є в, ну, і в контек в, на тому, тій мові, якою ми будемо говорити, це ті, що знаходяться в Державному реєстрі нерухомих пам'яток України. Тобто, тому що є, наприклад, давня будівля, яка охороняється законом і знаходиться в цьому реєстрі, а є давні, наприклад, будівлі, які не є офіційно пам'ятками, і вони не охороняються законом, і фактично з ними можуть робити що завгодно, і аж до того, що просто взяти легко і знести. І в цьому конкурсі беруть участь ті об'єкти, які знаходяться саме в реєстрі пам'яток. Тобто, на жаль, є деяка частина пам'яток, які важливих, ну, давніх будівель, споруд, тому подібне, але вони не є пам'ятками де-юре. Отже, «Віки любить пам'ятки» – це фотоконкурс, який проводиться в понад 40 країнах світу, як регіональним відділенням фонду «Вікімедія», одним з яких є «Вікімедія Україна».
так і яка і власне організовує в Україні цей конкурс, так і волонтерами, спільнотами в світі. Перший цей конкурс був проведений в Нідерландах у 2010 році. Наступного року він був вже проведений в 18 країнах, а в 2012 році він був проведений вже в 25 країнах, в тому числі і в Україні. І це найбільший фотоконкурс у світі, і власне до цього фотоконкурсу може долучитися будь-яка людина у світі, якщо вона завантажить фотографії свого фотоархіву, якщо це за певними умовами під час там, конкурсного періоду, тобто під час завантаження, під час того періоду, який віддається на завантаження фотографій. З тих країн, де існують ті реєстри, ну і для власне треба завантажити фотографію відповідної пам'ятки. Власне, тут я можу говорити про те, що про деякі моменти з історії. В 2014 році фото з України вперше було визнано одним з найкращим на міжнародному етапі. І Україна посідала перші місця у світі в фотоконкурсах 2014, 15, 17, 19 і 20 років. В 2022 році, на жаль, Україна не брала участь в міжнародному етапі, оскільки світлини російської частини були допущені до цього фотоконкурсу, а рішенням оргкому тодішнього фотоконкурсу «Віки любить пам'ятки» було зроблено обмеження, що приймалися фотографії, зроблені до початку повномасштабного вторгнення. Тепер ми поговоримо про те, що зараз. Та? Тобто ми поговоримо про деякі такі от моменти важливі. А в Україні конкурс проводиться вже в 13 разів. До конкурсного списку входять понад 102 тисячі пам'яток. Це справді величезна цифра. І я би сказав, що до того, як на сайті Мінкульту почали публікувати загалом як в єдиному якомусь місці списки пам'яток, в тому числі там, і національного, і місцевого значення, до того єдиним місцем, де всі пам'ятки з усіх регіонів були зібрані в одному місці, були саме списки, які зробили організатори та волонтери конкурсу «Віки любить пам'ятки». Загалом, за попередні 12 років понад 3 тисячі учасників і учасниць завантажили понад 366 тисяч світлин і проілюстрували майже 40 тисяч об'єктів із цих списків. Так? Тобто це, ну, будемо так говорити, десь 40, 41% від пам'яток ті, які наявні в списках. Але більшість це ж таки пам'яток, тобто більшість цієї нерухомої культурної спадщини ще не освітлена і немає світлин для ілюстрації цих пам'яток. Отже, щодо умов конкурсу. Українська частина фотоконкурсу проводиться з 1 по 31 жовтня. Цей час необхідно завантажувати фотографії і в конкурсі можуть взяти всі охочі. Необхідно завантажувати фотографії на вікисховище. Для цього там, що треба зробити, достатньо просто. Тобто там треба перейти на сторінку, да, vlm.foto, мати обліковий запис або його створити. Знайти відповідну пам'ятку в конкурсних списках, завантажувати через майстер завантажень і, в принципі, все. І повторити це максимально кількість разів. Так. На конкурс приймаються фотографії, які зроблені до 30 червня 2024 року, включно, тобто за 3 місяці до початку фотоконкурсу. Але є одне важливий момент. Фото та відео інтер'єрів пам'яток, тобто те, що є всередині приміщень, можна завантажувати без будь-яких обмежень. Тобто можна зараз інтер'єри фотографувати і їх завантажувати.
без будь-яких обмежень у часі. Які є номінації? Є всеукраїнські, наприклад, топ-10 за найбільшу кількість сфотографованих пам'яток в цілому по країні, це також 10 місць перших. Є регіональні за найкращі фотографії в кожному регіоні і за найбільшу кількість фотографованих пам'яток в кожному регіоні України. Тут у нас по одному місцю на от регіональні. Але також окремо відзначається сувенірами 10 учасників конкурсу серед новачків, які не брали участь в попередніх конкурсах, в попередніх разах конкурсу «Викидають пам'ятки» і сфотографували найбільше пам'яток. Тобто серед новачків і також буде ще свій окремий рейтинг. Крім того, у нас є спецномінації такі, як відео, тобто можна присилати і відеороботи, які зроблені до 30 червня 2000, відео самі зняти до 30 червня 2024 року включно, або ж фото, наприклад, в інтер'єрах, але це можна і зараз робити. Спецномінації «Війна руйнує пам'ятки», елементи екстер'єру, тобто те, що зовні якісь окремі елементи будівель, єврейська спадщина, інтер'єри, німецька, польська спадщина, фотоплівка, тобто фотографії, які були зняті ще на фотоплівку, були потім вони оцифровані і завантажені. І також є спецномінації «Визначні місця Харкова». Отже, тепер ми поговоримо про те, про основні правила, в які сховища, куди ми будемо завантажувати фотографії, і про авторське право, це дуже важливо. Отже, в які сховища, це, скажімо так, місце, де зберігаються зображення, звукозаписи, відеоролики і загалом медіафайли, які поширюються на вільних засадах, на засадах вільних ліцензій і використовуються у Вікіпедії та інших сестринських Вікіпроектах. Тобто це, по суті, база медіафайлів. Вони і використовуються як для реєстрування, і, власне, як база фото, відео, медіафайлів в цілому. Необхідно, щоб фото було зроблено вами. Так? Для цього необхідна певна доказовість. Тобто це не треба там принадсилати якісь там документи, що от ви купили фотоапарат, тому подібне. Власне, для цього необхідно мати оригінал файлу і оригінал, тобто метаданими. І, власне, саму фотокамеру. Ну, тобто, або те, що у вас така фотокамера колись була, тобто там доказ того, що, наприклад, ви там зробили не одну фотографію з цієї фотокамери, а, наприклад, десятки фотографій. Тобто це, в принципі, достатньо простий доказ, тому що існують медіа, метадані у кожній фотографії. І в Вікісховищі існує такий принцип, як превентивний принцип сумнів. Тобто, якщо є сумніви, що медіафайл не відповідає правилам, то він вилучається. Це жорстоко, але в Вікісховищі за багато років виникли свої правила, і ми маємо дотримуватись правил цього проєкту. Тобто, фото має бути, а, наприклад, якщо я завантажую, то моїм, а, б, а, там мають бути метадані, в, ну, я маю доповісти, що це фото моє. Це достатньо простий спосіб робити. Для фотографій є певні моменти щодо форматів, наприклад, для фотографій формат JPEG. Для там ілюстрації малюнків, але, наприклад, під час фотоконкурсу ми не завантажуємо ілюстрації малюнків. Це такий от момент. Тобто це формати PNG, SVG, тобто вони не можуть бути конкурсними. І для відео припустимі формати або OGG, або WebM. Тобто вам необхідно, якщо це відео, наприклад, зняти в MP4. MP4 – це захищеним авторським правом формат, вам необхідно перекодувати його через там відеоредактори в WebM. Ну, насправді це достатньо
просто робиться в тому ж Lightroom чи якийсь інший програм. Кожна цифрова фотографія цифрового світлина містить exif файл. І ми маємо використовувати оригінал зображення, тобто, який є на диску. Тому що якщо ми там щось там кудись пересилаємо через якісь месенджери, там, по-перше, вилучаються метадані, по-друге, і фотографії, наприклад, стискають. А якщо ми говоримо про цифровку з світлин, які зняті на фотоплівку, ну, наприклад, є там сканери для оцифровки плівки, є просто сканери для оцифровки, там, наприклад, фотографій, які були там в такому на фотопапері зроблені, то їх оцифровувати треба в найвищій якості. Ну, моя рекомендація там не менше 600 dpi. Робити, тому що інакше там якісним і це буде запрашенням не зовсім. Відсутність метаданих, це, до речі, один із того, що я казав, із підстав для вилучення фото з Wikisховища. Тобто, якщо є ширина і довжина і все, то таке вилучає. І подивитися метадані зображення можна на назві файлу правою кнопкою миші, властивості докладно. Це можете подивитися, скільки метаданих. Це от метадані, там колись в мене була така от цифрова мильниця, та, і це лише там десь близько половини того, що тих метаданих, які записуються звичайною цифровою мильницею. Тобто просто що для вашого розуміння, скільки багато чого записується. Ну, в тому числі, якщо там якісь обробка якимись програмами забезпеченням, це також записується метадані. Далі. Авторське право. Це важливо про це говорити, і в першу чергу важливо пояснювати це вашим учням та студентам. Авторське право – це законодавча норма, яка регламентує, що при створенні будь-якого твору виникає, ну, взагалі виникає авторське право, і його автори мають право власності і право розпоряджатися таким твором. Наприклад, робити його публічним. Отримати плату за його користування, продавати твір іншій особі і тому подібне, поширювати твір на вільні ліцензії, які діють у Вікіпедії, Вікісховищі та інших сестринських проєктах, це також право автора. Строк дії за українським законодавством це все життя автора плюс 70 років після його смерті. Після його смерті авторське право переходить спадкоємцем цього автора. Автор фотографії – це та особа, яка натиснула кнопку спуску фотоапарату чи смартфону. І, власне, тут важливо говорити про те, що власне, далі. Авторське право в Вікіпроєктах. Чому в Вікіпроєктах використовується вільна ліцензія? Насправді, авторське право існує у будь-якій сфері, у будь-яких умовах. Питання в тому, що не було б Вікіпедії чи Вікісховищі, якби не було б вільної ліцензії, які з'явилися, власне, наслідком з'явилися в кінці 80-х років, і результатом цих вільних ліцензій стала поява Linux, такої операційної системи. Що взагалі дає вільні ліцензії? Вільні ліцензії. Вони визначають, що будь-хто може
вносити зміни без будь-якого дозволу чи сповіщення автора, авторів і використовувати фотографію, програмний продукт і тому подібне з комерційною метою. І тоді воно працює там. Саме тип ліцензій, які дозволяють змінювати там, текст у Вікіпедії чи фотографії і поширювати його з комерційною метою, це те, що ви маєте розуміти, що ви дозволяєте, і те, що на засадах яких базується Вікіпедія, Вікісховище та інші Вікіпроєкти. Бо існують деякі вільні ліцензії, які не дозволяють, наприклад, робити похідні твори чи не дозволяють комерційне використання. Ось такі ліцензії, наприклад, вони несумісні з Вікіпедією Вікісховищем. Ви маєте також це розуміти, тобто, що ви дозволяєте, що будь-хто там може, наприклад, завдяки цьому будь-хто може взяти і відредагувати статтю Вікіпедії. Бо авторське право, воно зберігається. І авторами, наприклад, статті Вікіпедії є всі люди, які коли-небудь редагували цю статтю. Вони є всі співавторами. Власне, відмінність між вільними ліцензіями, тобто копілект, і авторським правом копірайт, ну, класичним авторським правом, показано тут. Тобто, якщо вільна ліцензія дозволяє зміну зображення без будь-якого дозволу чи сповіщення, то в традиційному авторському праві лише за письмовим там, погодженням автора. Комерційне використання без будь-якого дозволу і попередження, традиційне авторське право, погоджуватись авторським, з автором там, і за його вимоги платити роялті. Створення похідних робіт вільної ліцензії таке можна, без будь-якого дозволу і сповіщення. Традиційно авторському праві, в принципі, неможливо, бо ну, автор не захоче. І вільне завантаження до Вікісховища таких зображень, наприклад, у вільних ліцензіях відразу, традиційно авторське право, поки не пройде 70 років після смерті автора. Це от такі от моменти, які ви маєте просто розуміти. Тепер щодо порад фотографа. Наприклад, для одного з конкурсів там 2 мегапікселів, в цьому конкурсі ви можете завантажувати не менше 1 мегапікселя, але це чим краще, чим більше розмірна здатність, тим краще. Тобто це от ширина на довжину в пікселях, от ми отримаємо в тисячах там, наприклад, пікселів, ми отримаємо кількість мегапікселів. Да? Тобто, наприклад, якщо тисячу помножити на 1000, ми отримуємо 1 мільйон. Да, оцей. Тобто, от як це порахувати? Це порахувати достатньо просто. Які поради щодо фотографування? Власне, таких порад достатньо небагато. Я би рекомендував подивитися приклади переможців минулих років, не лише національних, там, топ-10, а й найкращих світлин за регіонами. Звісно, не всі можуть так от класно фотографувати, але певною мірою вам допоможе зрозуміти, як ставити кадр і як зробити класне фото. Єдиний момент, що, звісно, там використовується професійна техніка і багато тих фотографій, вони реально перемагають на вау ефекті. Це я як один із членів журі можу сказати. Це членів журі там низьких фотоконкурсів. Не лише Вікі любить пам'ятки, а й Вікі любить це. І конкурс, і організатор, один з орхів конкурсу наукового забачення. Моя вам порада, якщо ви фотографуєте пам'ятку, ну вам прийдеться вам треба взагалі. Якщо ми говоримо про екстер'єри, да, тобто зовні, тобто це до 30 червня, то відберіть ті фотографії, які де немає людей. Або вони не заважають огляду пам'ятки, тобто вони дуже маленькі і не заважають цьому огляду. Наприклад, для огляду дуже класно якоїсь пам'ятки, якщо там багато машин, от, людей, то фотографувати, там, наприклад, з якоїсь верхньої точки. Це один із прикладів, як це можна зробити.
Те, що ви маєте говорити, наприклад, самі дивитися і говорити власним учням та студентам, щоб не був завалений горизонт. Тому що це традиційна проблема у людей чи у новачків фотографії, коли горизонт завалений. Композиція кадру. Вам треба дивитися, щоб пам'ятка була по суті, або той елемент пам'ятки, який ви фотографуєте, був по центру кадру. Тобто, от кадр фактично ви маєте поділити там на три лінії зліва направо і рівні за розмірами, і зверху вниз кадру, і от в центрі кадру має бути умовно ця пам'ятка, да, там, або тобто ви маєте там відцентрувати той об'єкт, який ви фотографуєте. Композиція кадру, тобто вам не має щось там сильно заважати. Це не має бути, от ви стоїте перед пам'яткою і фотографуєте знизу вгору. Це от такий ефект жаб'ячого ока, він не окей. Тобто вам треба відійти на певну відстань, щоб нормально виглядала ця пам'ятка. Коректна, знову ж таки, як це от є перспектива, фокус камери на об'єкті, тобто щоб не камера не сфокусувалася на щось зайве. Там, наприклад, листя потрапило там трошки вітерець, листя, там, гілка дерева потрапляє в кадр. Освітленість об'єкту. Об'єкт має бути достатньо освітлений, інакше він не буде чітко видно, що це. Так? Його неможливо буде ідентифікувати. Не фотографуйте проти світла і проти сонця, так? Тому що бліки вони фактично не позбавлять кадр будь-яких таких от моментів, які. Ну, тобто цей кадр буде дуже поганим. Так? Тобто, звісно, з професійної техніки професіонали можуть інколи там використовувати додаткові об'єктиви, фотографувати проти сонця і отримати чудові кадри, але тут справді потрібна професійна техніка. Використовуйте спеціальні сцени для рухомих об'єктів на камері, а для нічних фотографій використовуйте штатив. Тобто там треба мати штатив, піти з штативом і фотографувати. І при обробці файлів, якщо ви обробляєте в якихось професійних програмах, не треба надміру ретушувати файл, тому що це буде погано, і такий файл не зможе здобути перемоги. Тобто тут треба знайти цю золоту середину, відчуття цієї золотої середини. Ну і ще кілька таких от моментів щодо безпеки. Звісно, що під час воєнного стану є обмеження у правах і свободах людей, і це нормально, і є обмеження на фотографування. Але тут треба розуміти кілька таких моментів, що більшість тих обмежень, про які я буду говорити, вони стосуються прифронтових чи прикордонних регіонів і міст. Скажімо так, на заході в центрі країни, в принципі, ну і загалом в великих містах по всій країні, як таких великих обмежень немає. Тобто, ну, в принципі, ті об'єкти, які мають військове значення, якщо їх фотографувати, то можна отримати великі проблеми від СБУ. І тут це, звісно, логічно. Цього все інше, в принципі, можна фотографувати в вільному, в принципі, якби їх особливих обмежень немає. У великих містах прифронтових регіонів також не ну, промислові об'єкти, або ті, що навіть є пам'ятками, і вони також є частиною цих промислових об'єктів. Ну, моя вам порада не фотографувати. Тому що, я вже казав, це може бути для вас небезпечно. Ну і, власне, на це ви маєте ще попереджати про це дітей, якщо ви, наприклад, будете давати подібні завдання. У сільських районах прифронтових та прикордонних районів це ну,
плюс-мінус десь 50 кілометрів від фронту, тобто куди прилітають оці от керовні авіаційні бомби. Також не бажано фотографувати адміністративні, освітні, медичні, транспортні, інфраструктурні об'єкти, тому що це є цілями Росії. Ну, а віки-сховище, в принципі, воно дуже гарно гуглиться і вам, ну і скажімо, визначити, воно гарно видає, індексується в видачі Гугла, і відповідно, повірте, не всі не лише за допомогою от, різних способів там безпілотників, але і з цього також вони дивляться, аналізують. Що і як. Ну, тому тут є свої дуже багато моментів і нюансів. Ну і що фотографувати можна? Наслідки руйнування житлової та цивільної інфраструктури після обстрілів, але не завжди доречно от відразу, навіть якщо це поруч з вами прилетіло, бігти відразу і фотографувати. По-перше, може бути повторний удар, по-друге, ну, власне, почекайте, поки рятувальні служби зроблять свою роботу. І тоді вже можна, ну, в принципі, це можна фотографувати, це не є чимось таким. Да? Ну і не лише в рятувальні, роблячи роботу свою і безпекові органи, да? Органи безпеки. Під час фотографування біля або всередині пошкоджених будівель. Необхідно мати шолом і не ходити одному. Не ходити одному, тому що якщо з вами щось станеться, ніхто покличе допомогу або допоможе. І завантажувати, ну, оскільки за правилами якраз є часовою відстрочкою, то от якраз це одна з тих моментів, які взагалі завантажувати такі фотографії треба часовою відстрочкою пошкоджених будівель, там, умовно, кілька місяців. І от саме це одна із причин, чому в фотоконкурсі є оце обмеження за час. Поставте, будь ласка, плюсики, хто має вже облікові записи у Вікіпедії. Тобто, хто зареєстрований? Прошу. Бачу. Ще. Окей. Ну, нас небагато, але ми трошки тут є. Окей. Якщо у вас немає ще облікового запису, то вам необхідно зареєструватися. Як це зробити? Це можна зробити за допомогою така як кнопка. Створити обліковий запис на сторінці, на будь-якій сторінці, будь-якого зі проєктів, є така сторінка, є така ідея. Вам треба сюди створити обліковий запис. Після цього вам ось така от буде формочка. Треба вигадати собі нікому. Це може бути ім'я прізвище, це може бути якийсь там ваше прізвисько, яке ви хочете фігурувати в інтернеті. На віки проєктах, але ви маєте розуміти, що кожне ім'я є унікальне, тобто дуже багато вже облікових записів створено і якісь імена вже зайняті. А потім ввести двічі пароль, він має складатися не менше з 8 символів, мати одну велику літеру, одну, ну, хоча б одну велику літеру і хоча б одну цифру. Тобто він має бути, ну, достатньо складним. А потім вам необхідно ввести електронну пошту. Для чого це треба? Тому що, якщо ви, наприклад, забудете пароль, то ви зможете відновити доступ. Але пам'ятатиме, так, ім'я облікового запису, то ви зможете відновити на свою пошту доступ до свого аккаунту у Вікіпедії достатньо просто.
Якщо ви забудете і назву, ім'я облікового запису, і власне пароль, то, ну, на жаль, вам ніхто не допоможе, і вам треба буде створювати облікову запис. Після цього треба ввести капчу, тобто захист від автоматичного створення облікових записів, і натиснути створити обліковий запис. Відразу вам на пошту прийде запит на підтвердження того, що ви зареєструвалися. Моя вам порада: відразу натисніть, що ви підтвердили, тому що цей запит діє 7 днів. Якщо ви натиснете, тобто там є свої нюанси із підтвердженням, з тим, як перепідтвердити. Але мова йде про те, що ви пов'яжете якраз свій обліковий запис і свою електронну пошту, і таким чином зможете відновити доступ, якщо ви забудете пароль. Тобто вам необхідно відразу натиснути підтвердження. А тепер щодо завантаження. Да? Отже, є така сторінка Вікіпедії «Вікілюд пам'ятки» або vlm.photo. Власне, вам необхідно натиснути ось. Та далі вам вимогите перейти. От, бачите, тут є пам'ятки, от якраз це списки. Да? І тут є ще багато іншої інформації, номінації, правила участі, тобто там регламент і відповідь на поширені питання, і багато чого іншого. Власне, також є сайт, є Facebook, де публікується на сторінках Фейсбуці, публікуються новини, є рекомендую підписатися і на Фейсбуці, і в Інстаграмі. І крім того, от переходить як навігація по списку. Вам треба обрати область, де ця пам'ятка. Потім вам треба обрати громаду, знайти пам'ятку, натиснути завантажити ще фото або і після того обрати певне фото. Да? Перетягнути. Ви таким чином підтверджуєте, ви маєте підтвердити, що це ваша власна робота. Да? Далі, що вам треба? Да? Вам треба, наприклад, що ви хочете? На кількісну чи на якісну? Да? Тобто, номінація. Для статус найкраще спина, наприклад, регіону України. Тобто, якщо це якісна, то вам треба обрати там. Якщо ви хочете, щоб фото потрапило в спецномінацію, наприклад, фотоплівка або якусь там іншу, да, тобто вам треба обрати відповідну номінацію. І далі, звісно, що вам необхідно заповнити ще деякі моменти, тобто вам необхідно змінити, наприклад. Якщо це, наприклад, плівковий фотоапарат, да, там необхідно вказати модель цього фотоапарату. Тобто це такі от вимоги, тобто, які якраз відсіюють тих, хто завантажує, наприклад, не зовсім свої фотографії. Крім того, вам необхідно тут змінити назву фотографії. Ну, краще це робити перед тим, тому що це буде швидше. Назва може бути як українською, але, ну, якщо знаєте англійську, краще робити англійською, тому що тоді всі, хто, власне, вікісховище, робоча мова англійська. Це от такий от маленький момент. Відповідно, всі будуть розуміти, що сфотографовано на цій світлині. Потім додати підпис, тобто короткий, що має бути там підписом під фотографією. Опис, це детальний, ну, докладно. Опустити, що саме зображені на фотографії, тому подібне. Крім того, вам необхідно, власне, ну, якщо автоматично додаються там категорії, тому подібне, ну, це вже така окрема тема. Якщо, наприклад, ви захочете використати цю фотографію, тут якраз є приклади того, як її використовувати. Це от використання в статті Вікіпедії, наприклад. І ви можете, наприклад, натиснути сюди, можете перейти і подивитися, як вона завантажує.
можуть давати ще. Власне, якщо ми говоримо про опис, да, тобто опис фотографії, як використовувати поза самою Вікіпедії Вікісховищем, то необхідно давати ось такий от, скажімо, текст, де зазначено тут спочатку ім'я, тип ліцензії, посилання на саму ліцензію і звідки через Вікісховище. Отже, тут є пам'ятки якраз і спеціальних номінацій. Не всі, до речі, тобто деякі об'єкти вони можуть бути не пам'ятками саме в реєстрі, але вони є важливими саме для громади німецької, польської, єврейської тут. Да? Тобто, тут та там є окремі моменти, тобто ті, які входять саме до цього списку, вони є конкурсні. Це якраз такі спецномінації. Тут відповіді на дуже багато питань, частих питань. Я рекомендую їх прочитати, і ви отримаєте набагато більше відповідей на них. Отже, тут є відео. За цим лінком ви потім можете взяти, відкрити цю презентацію і подивитися. І це якраз тут буде, тут якраз можна як взяти участь у конкурсі, як у відеопрезентації. Якщо зараз є якісь питання, от я готовий на них відповісти. Якщо ні, то я продовжу. Так, питань поки немає, ну добре, дивно. Окей. Тепер як організатор роботи із учнями та ученицями, студентами та студентками? Окей. Ну, власне, перший момент це мотивація. От знаєте, навіщо? Або от є таке питання: от що би що? Я би сказав би, участь ця дає, по-перше, для молодої людини. Да? Це можливість і пізнати, і глибше зрозуміти рідний край, тому що. Я колись, коли працював в одному з університетів Харкова, то я проводив, залучав студентів до наповнення Вікісховища фотографіями з тих населених пунктів, де там вони кудись там поїхали там, на свята до бабусі, чи там де звідки вони родом. І от ніби це звичайне от таке от місце, да, де вони там просто були. Але от для них. Це давало змогу по-іншому поглянути на свій населений пункт, побачити його з іншого боку, в тому числі через фотокамеру, і зрозуміти, що наскільки це от може бути ще, і вони можуть зробити якусь корисну справу. То це глибше розуміння рідного краю, це цінні навички, тобто фокусуватися на певному об'єкті, робити прив'язку до конкретного місця. Орієнтуватися на місцевості, да? Це питання краєзнавчого і туристичного. Да? Це дуже багато таких от різних цінних навичок і взагалі глибшого розуміння питання навіть того, що є пам'яткою, питання збереження пам'яток і тощо. І крім того, мотивувати дітей та студентів можна як, зокрема, через оцінки. Або в рамках спорідних шкільних та університетських предметів і дисциплін, або в рамках різних позакласних активностей, шкільних і позашкільних гуртків і тому подібне. То тут питання, що ви вигадаєте. І, звичайно, необхідно пояснити, як робити фотографії. Тобто тут є невеличкі, до речі, я рекомендую вам передивитися. Основні параметри для фотографування, основні деякі поради. Тобто, і на основі цієї презентації, і на основі от, за посиланням TIPS в LM-фото. Отже, як взяти участь у цьому цього року? Переглянути конкурсні списки, основні та спецномінації, наприклад, у вашому місті, селищі, селі, там, найближчих селах. Там, де ви бували, переглянути, звісно, свій фотоархів.
Ви можете разом з вашими учнями, наприклад, піти в гості до пам'ятки і зайти всередину пам'ятки. Якась, якщо там є вільний доступ до цієї всередину цієї пам'ятки, можна зробити фотографії разом там з учнями чи студентами інтер'єру цієї пам'ятки. Знову ж таки, правила такі самі, тобто, наприклад, щоб там не було людей в кадрі, щоб там, наприклад, не було проти світла. Ну, скажімо так, просто селфі, або там, от там моя дитина, чи хтось там з рідних стоїть біля пам'ятника. Ні, таке не приймається, таке буде вибраковано, в принципі. Да? Тобто, це має бути пам'ятка, а не когось увічнили біля пам'ятки. Це такий от маленький момент, який також ви маєте це пояснити своїм учням та студентам. Звісно, що якщо це, наприклад, театр чи музей, то, можливо, оргкомітет конкурсу може компенсувати вам плату за квитки, але ви маєте погодитись з оргкомітетом, що ви підете, там, скільки приблизно дітей, там, якою метою і який приблизно очікуваний результат. Це достатньо коротко треба писати, це неформалізоване, от такий от великий якийсь простирадло, просто щось таке маленьке формалізоване. Для студентів і студенток, наприклад, це може бути ще й вікіпрогулянка, екскурсії з гідом кількома пам'ятками для фотографування. Наприклад, завтра от, Мар'яна буде проводити для студентів. Провести тренінг і завантаження їхніх власних фотографій під час тренінгу. Да? Тобто, щоб вони під вашим наглядом були там, коли трошечки ще самі попрактикуйтеся, щоб ви під нашим наглядом це могли все зробити, там, зареєструватися, завантажити і так далі. Також просимо вас надіслати нікнейми та прізвища по батькові учасників. Оргкому це необхідно, наприклад, для підготовки сертифікатів за участь у відповідних акціях, як для вас, так і для ваших учнів та студентів. І, наприклад, ви можете зробити якраз за результатами якщо такої активності, якщо ви там провели якийсь захід, да, тобто якийсь похід, да, то в кінці можете отримати, ви можете там роздати якісь невеличкі сувеніри для його учасників і учасниць, хто завантажив фотографії, тобто хто дійшов умовно до цього кінця. І зробити невеликий захід презентацію. Ну, єдине, звісно, що я скажу, що тут є певні обмеження, тобто будь-які заходи за підтримки Вікімедіа України, вони мають дотримуватися забезпекових умов. Тобто, якщо це не прифронтові райони, то під час повітряної тривоги краще перейти в укриття і там це провести. Якщо це прифронтові регіони, ну, так би мовити, це можна, ну, будемо так говорити чесно, це Чернігівська, Сумська, Харківська, Запорізька, там, Донецька, Херсонська, то це ті регіони, які де треба проводити подібні заходи лише в укриттях. Тому що підліт там ракети, ну ті ж там С-300, ну, наприклад, до Харкова, а від вильоту до прильота, ну, близько двох. Приліт КАБа по Харкову від запуску до прильоту, ну, десь 7-9. Тому це, як би мовити, то ті обмеження, які ви маєте. Тому що якщо ви проводите не з урахуванням цих обмежень, ну, в принципі, захід не може бути, як, власне, презентаційний, да? Презентаційний момент. Захід не може бути проведений, в принципі. От. Ну і, власне,
Якщо ми говоримо, що можна залучати їх і до інших конкурсів, які у нас існують, тобто «Віки любить фольклор», конкурс наукових зображення, «Віки любить землю», але там є свої нюанси по умовам цих конкурсів, і тому стежте за оголошеннями, беріть участь у презентаціях, подібних тренінгах для цих конкурсів, і тоді у вас все буде добре. Ну і наостанок я ще раз просто наголошу по питанням, скажімо так, безпеково, тому що це достатньо важливо. Тобто в великих містах, тобто, можна, в принципі, все, але крім військових об'єктів, якщо це прифронтові регіони, великі міста, це плюс промислові об'єкти, якщо це сільські райони, то, в принципі, небажано, в принципі, певний тип об'єктів завантажувати. Ну і тепер у вас буде час на запитання. У мене на цьому все. І зараз ми проведемо, я покажу, як це завантажити практично. Тут наші контакти, ви цю презентацію отримаєте і зможете, так мовити, раджу підписуватись і на соцмережі, і якщо у вас будуть питання до оргкомітету, звертатися до оргкомітету конкурсу. Дякую за увагу. Вибачте, а можна запитання стосовно того, чи варто розміщувати ті фотопам'яток, якщо вже є таке фото? Все одно... Абсолютно, абсолютно можна. Питання в тому, що деякі пам'ятки, фотографій купа, але деякі пам'ятки, от нова фотографія, пам'ятки, і вона виграє, наприклад, в топ-10 я пам'яток, або вона взагалі виграє конкурс. Тобто мова йде про те, що, дивіться, ми фактично документуємо вигляд пам'яток в різний час. Тобто конкурс минулорічний – це один час. За цей час з пам'яткою можуть бути якісь зміни, тобто от документуємо ще раз. Навіть якщо це фото, яке було зроблено раніше, все одно це добре, тому, ну, наприклад, умовно, 2020 році. Все одно це добре, тому що ми маємо більшу колекцію, більшу базу фотографій таких пам'яток, таких об'єктів, і краще ми таким чином і документуємо їх, і зберігаємо фотографії з різного ракурсу, тому що ідентичних фотографій, ну, я точно впевнений, що не буде, ну, хіба що одного окремого фотографа. Тобто ідентичні фотографії, в принципі, я також якби не раджу фотографувати. Тобто, якщо ви завантажуєте серію фотографій якоїсь пам'ятки, то це має бути з різних ракурсів. Справа, зліва, по центру тощо. Тому ось це те, що ви маєте розуміти. Це, власне, одна із тих цієї мети. Да? Було запитання: окей, для чого ми проводимо? Для того, щоб якраз задокументувати і в фотографічний спосіб зберегти вигляд пам'яток. Тому що деякі пам'ятки зазнають руйнувань, їх деякі руйнують повністю, і відповідно в такий спосіб ми їх зберігаємо. Зберігаємо у вигляді фотографій, які доступні будь-якій людині, тобто і доступні за вільною ліцензією, а не є авторським правом, ну, автора, який може там захоче за цю фотографію отримувати гроші. А це ось такий момент. Дякую. А ще в мене запитання, от коли завантажуєш Вікісховище, там треба назву файла зробити, так. І іноді пише, що така назва, вибачте, що така назва існує вже. Ну, наприклад, я... Ну, треба підібрати якусь нову. Ну, просто вам необхідно, от, знову ж таки, дивитись, які назви вже, які фотографії, з якими назвами завантажені, наприклад, легко дуже просто робити. Зазначити місяць, рік, коли ви страхували, наприклад, там 0, там, наприклад, це може бути 05 дефіс 2024, або фотографія з так назву, і назву ім'я вашого аккаунту.
Для серії фотографій можна робити там дужка там 0,1, 0,2, 0,3, 0,4, 0,5. Просто так, щоб не заморачуватися. І, в принципі, це все достатньо. Дякую, зрозуміло. Дякую. Тобто завжди існують багато таких от варіантів, як цю назву, навіть якщо немає якої, ну, скажімо так, от єдине, я скажу, я скажу єдине, да? Тобто краще от назви, ну, наприклад, там, пам'ятка після дощу. Ні, оце от погана назва. Треба конкретно, наприклад, там. Я не знаю там, приміром, от, назва будь-якої пам'ятки, ну, якась там церква. Да? І от там місяць, рік. By, ну, англійською BY, да, ім'я облікового запису. Там 01, 02, 03. Тобто це буде краще, і бо такі от назви, да, от вони. Ніби естетичні, якісь там ще, але, ну, такі поетичні, але вони саме для енциклопедичної точки зору, тому що Вікіпедія все ж таки енциклопедія. Ну і загалом за правом Вікіпедії, тому що складніше ідентифікувати, що це на. Бо багато людей ідентифікують саме за назвою файлу, а не опису. А буде набагато складніше. Або, наприклад, може бути так, що назва файлу відрізняється від того, що там від опису. А якщо глянути, якщо там перевірити за геолокацією, це може бути взагалі третє. Ну, я кажу я про асінт. Номінація, так, завантаження. Ну, дивіться, ви можете зробити відео, ви можете зробити фото. Питання в тому, що ну, для відео це окремі, да, це окрема, буде номінація, в принципі, по відео. А для інтер'єрів саме ми говоримо фото. Тобто відео подаєте як відео. Тобто номінація відео, вона, в принципі, взагалі окремо була в своїй, ну, в принципі. Але це може бути і відео, і сам інтер'єр пам'ятки, тобто як варіант, що можна зняти. Ще питання є? Окей. Якщо можна, тоді, бо не всіх це вірний інтернет, тоді просто тоді вимкніть, я зараз буду далі демонструвати екран. Вимкніть камеру. Дякую. Окей, якщо більше питань немає, можливо, у вас з'являться вони зараз, то ми зараз будемо починати. Я дещо вже підібрав, і зараз ми будемо це робити. Окей. Отже, дивіться. Пуста сторінка. Ми, що нам треба зробити? Ми сюди вводимо VLM. Так, прошу. VLM. Отже, ми переходимо на цю сторінку. Далі ми натискаємо пам'ятки. Далі ми обираємо. Ну, от я там підібрав кілька. Окей, Харківська. Далі, Харків. Так, Харків у нас тут за районами. Так, Печенківська. Далі ми дивимось пошук на сторінці.
Вулиця культури, так. От ми, ну, наприклад, відома пам'ятка. Так, відома пам'ятка будинок слова. Ну, я тут трошечки, от ми можемо відкрити, подивитися взагалі, як, які фото є. Там багато. Я можу додати ще. Додати ще достатньо таку цікаву фотографію. Окей, я завантажую. Майстер завантаження. Зараз я збережу так, щоб мені була ця сторінка буде ще потрібна. Майстер завантаження. От ми далі оберемо медіа. Я підготував відповідний медіафайл. Да, от, ну, слово хаос. Під час блокауту. Так. Ну, я поки що, ну, оскільки в мене це лише одне фото, я це відразу назвав слово house and hard during blackout in March 24. Ready. Та, це моя власна робота. Да, це я маю підтвердити, що це моя власна, повністю власна робота. І що я публікую під вільною ліцензією. Це от, ну, я обрав автоматично цю вільну ліцензію на власну. Далі. Ну, от тут вже відразу бачите опис. Автоматично підтягнувся, що це. Я додам, хіба що під час блокауту у Харкові. А, 22-24, а у нас 3 доби воно було, на жаль. Я детально описав, що це. Відразу автоматично підтягнулася категорія. Ну, більшого вам не треба. Але, от, у мене тут ще й геодані, да, але, приміром, можна додати там. Не знаю. March 2024 інхат. От. Потім ту категорію зробимо. От тут вже є ID пам'ятки автоматично, да? Ви його начіпаєте. Тут, ну, я, в принципі, просто показую, я забрати, як така реальна участь у конкурсі не буде, тому я просто от, ні, я не номіную, ні, я не номіную, ні, не елемент тексту. Можна і інтер'єри, або елемент екстер'єру. І звісно, що опублікувати, перепрошую, опублікувати першу. Хай буде, тобто, і далі ми опублікувати файл. Тут все достатньо, бачите, дуже просто. Якщо ви знаєте іншу мову, захочете зробити опис іншою мовою, будь ласка. І опублікувати файл. Все. Ви бачите? Фото завантажено. Тобто, ну, я обрав таку цікаву фотографію, тобто, що це от, під час блокауту, як проілюструвати блокаут. Да? Що жодне вікно не світиться, нічого не горить, і лише світло від фар автомобіля. Але я розумію, що не всі зрозуміли, як це дуже достатньо швидко, тому в мене є ще одне фото. І от я беру інше, жодне гірське.
І беру інший. От. Церква Івана Богослова. Церква Івана Богослова. Завантажимо. От можна подивитися галерею. Зараз. От. Ну, от бачите, фотографій не так багато. Окей. Ми завантажимо щось ще. От ми натискаємо завантажити. Я відібрав фото, назвав її St. John the Evangelist Church, Харків, інтер'єр і дату, коли я цю фотографію зроблю. Ну, там велике фото, там фото на десь 17 метрів, тому якби воно довго. Це нормально. Якщо фото, тобто можна будь-якого, не треба там, якщо там у вас якісь на фотографії на 10 там, метрів, спокійно вам питання, як швидко завантажується з вашим інтернетом. А продовжити. Це достатньо просто. Я підтверджую, що це повністю моя робота, підтверджую вільну ліцензію. Далі. Вид на царські ворота. Це внутрішні вікіпедійні. Вікітекст. Я з нового рядка роблю там. Окей. Оскільки це інтер'єр, це може бути і пізніше. Саме тому це приклад того, що я от підібрав фото, яке якраз воно відповідає правилам. І в тому випадку, тому що це березень. І в цьому випадку, тому що це вже тому, що це інтер'єри. Власне, далі. От тут це є дата. Там. Ну, я додам одну категорію. Наприклад, є, немає. А, вже є. Бачите, тут така категорія серпня є. Ну от, в принципі, все. Ну, так я не буду неякісно, ну, подам на інтер'єр. Да, це інтер'єр. Тут якраз от я беру. Ви можете якусь фотографію обирати там на якісну, тобто так, тобто це ви якраз будете брати, наприклад, в конкурсі на найкращу фотографію. І справді, якщо ви робите якісну фотографію, подавайте. Власне, якщо це фотоплівка, то ви подавайте там. Якщо це елемент екстер'єру, подавайте там. І, в принципі, після цього ми натискаємо публікувати. Все. Власне, після цього от ми дивимося, та. Там, де просто назва галереї, просто можете ви глянути, якщо там створена категорія, да, галерея, то можете глянути і побачити якраз от такий от момент, щоб як це назвати, наприклад, англійською. Тому от це от коротенька така моя ілюстрація, як це все робити, як фотографувати. Ну, от приклад, да, от тут. Умовно, царські ворота по центру. Да. Тому це от приклад того, як вам робити гарну фотографію, правильну фотографію.
щоб вона отримувала, тобто вона випотребувала те, що треба, в тому числі в інтер'єрі. Так. Ну, на цьому я припиняю поширення. І якщо є ще запитання, якщо є якісь ще якісь речі, то я буду готовий на них. Я дуже раджу у Сергія запитати, тому що краще вам просто ніхто не пояснить, тому запитуйте зараз. Можна тоді я ще одне запитання? Там була позначка розташування. Варто на неї натискати? Чи Ні, це ні, ні. Це геодані, які в місце розташування цієї пам'ятки. Цього не треба. А якщо б це був не конкурс, який люблять пам'ятки, а А тоді це залежить від того, чи у вас геолокація на вашому смартфоні вимкнена, чи ні. Якщо фотоапарат без геолокації, там же ж вам не треба туди додавати будь-які дані. добре, зрозуміло. Якщо в геолокації на фотоапараті увімкнена, воно додається автоматично. Добре, зрозуміло, дякую. Тобто, якщо геолокація на фотоапараті увімкнена, це додається автоматично. А якщо геолокація не увімкнена, воно буде просто пусте. Оцей завантажувач, він дуже багато чого спрощує. Тому що якщо би ви завантажували через щось інше, да, тобто через традиційне, там було б ще декілька кроків, які ви б мали б зробити, кілька кладів. Ну, тобто воно просто трошечки довше, трошечки інакше, але просто цей завантажувач, він максимально легкий і простий для участі у конкурсі. Це я можу сказати як людина, яка завантажує багато. Ну, вчить завантажувати без такого завантажувача, тобто, тому що саме для цього фотоконкурсу дуже багато речей автоматизовані, просто автоматизовані. Спрощені. Ще питання? Ну, якщо питань немає, остання можливість. Ну, ні. Ну, якщо питань немає, то тоді очікуйте завтра листа. Там надійде вам домашнє завдання, невеличка форма, яку ви маєте заповнити, і також буде в листі вказано про те, що вам треба завантажувати кілька фотографій до кінця конкурсу з ваших фотоархівів, які на саме конкурс «Віки любить пам'ятки», і тоді ви після виконання домашнього завдання цього, потім ви отримаєте сертифікат про участь у цьому вебінарі. Ще, як розумію, є запитання. Якщо можна, я згадала запитання. Я в цьому році хотіла запропонувати спецномінацію, але я вже дуже пізно звернулася. А коли треба? Ну, по-перше, дивіться, спецномінації, я вам скажу так. На загальні номінації у нас, ну, це впирається в гроші, да? Тобто є бюджет є. На спецномінації вони існують за рахунок партнерів. Тобто для спецномінацій необхідно шукати партнера. То, ну, профінансується. То фактично от польська, німецька, єврейська спадщини, це фактично ці громади, вони фінансують ці спецномінації, вони дають призи. Якщо козацькі пам'ятки України, то це я навіть не знаю, Ну, хто може. треба, щоб хтось профінансував це, якісь благодійні. Тому що, на жаль, бюджет конкурсу він обмежений, я можу сказати. Тому, звісно, ви можете записати на адресу Оргкому, а можна спробувати знайти, але якщо ви зможете знайти, допомогти зв'язатися з тим благодійником, який допомогли би нам
профінансувати цю спецномінацію, це було б добре. Тому що, наприклад, у нас були спецномінації по млинам. Але тоді млинологісти, ті, хто займається дослідженням млинів, вони справді допомагали, ну, вони давали призи на свою спецномінацію. Добре, дякую. Ну, я і вже останнє тоді вам запитання. Я бачила, ви в описі писали Вікі текстом. Це обов'язково, так? Да? А ні, це не обов'язково, але просто це означає просто про один момент. Вікітек дозволяє робити абзаци, робити переніс певних слів, давати гіперпосилання на інші статті Вікіпедії, наприклад, а там тому що треба там через двокрапка літеру W, потім двокрапка, потім мовний розділ двозначний, там, наприклад, UK, двокрапка, назва статті, пряма вертикальна риска, як має бути в тексті. Тобто це от стара школа, да? Тобто, тому що є візуальний редактор, цього візуального редактора немає. Коли я починав у 2009 році, тоді все робилося методом научного тика, кожен вчився. І тоді не було візуального редактора. Візуальний редактор, перші його редакції з'явився у 2014 році. І відповідно я вже дуже багато таких от дрібних опцій, я просто їх набираю вручну, там не шукаю щось таке. Тому що це от люди, які вже звикли. От я, наприклад, редагую у невізуальному редакторі, я редагую у Вікіході, тому що я так звик. Тому що для мене це, ну, набагато швидше, ніж візуальний редактор. Ну, багато разів швидше. Але люди, які редагують через візуальний редактор, їм так простіше, тому що складніше людину навчити працювати в Вікіпедії, ніж візуальному редакторі багато разів. Особливо людину, якої, ну, скажімо так, невелика комп'ютерна грамотність. Окей, Олено, якщо тоді питань вже немає, тоді ми можемо завершувати. Ну, про домашнє завдання я вже нагадав. Дуже дякую, Сергій, за лекцію. А якщо у вас потім виникнуть питання, ви щось згадаєте, ви можете запитувати на пошту, ми постараємося вам якомога швидше відповісти, тому не соромтесь, будь ласка. І завтра ви отримаєте від нас лист. Всім дуже дякую, що доєдналися цей вечір. Дуже дякую ще раз Сергію, дякую Мар'яні. І всім гарного вечора.